Добрый вечер. В эфире Prime на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные для Крыма, Украины и человечества темы и беседуем с людьми, которые в них разбираются. Сегодня в студии АТР практически наш бессменный гость очень часто, и мы очень довольны, что он часто появляется в нашем эфире. Это опытный украинский дипломат и политик, и в прошлом и депутат Роман Бессмертный. Селям алейкум. Доброго вечера. Вот я не знаю более релевантного гостя сейчас в данной ситуации, чем вы, потому что с вами всегда есть о чем поговорить, но сейчас Беларусь вдруг вышла вообще. Нам казалось, что, ну, мы же тоже обсуждали, что действительно протесты сошли на нет, что их придушат, что их придушили, их сейчас душат прямо на наших глазах. Но до того, что совершил вот на днях батька, или люди, которые стоят за ним, или Москва, или это еще представитель этого. Кстати, вот это очень важно слушать вашу версию, потому что все говорят разные идеи, но вы были послом в этой стране. Вы немножко знаете, как там устроена власть, да? Я не думаю, что там что-то сильно изменилось с тех пор. Потому что уже тогда, 10-й, 11-й год, 12-й, да? Тогда Лукашенко уже был, ну, тем, кем он, в принципе, является. Он и тогда людей убивал за милую душу. Я знаю многих оппозиционеров белорусских, вот тех, которые выжили. И то они ужасы рассказывают страшные про пытки, про видеокамеры, которые наслаждаются пытками вместе с своим сыном Коленькой. Там ад какой-то рассказывали. Но в это как-то от этого всего отворачивались. Евросоюз помощь даже оказывал, он лавировал там и так далее. Но вот то, что произошло, это даже за рамки поведения, в принципе, присущему этому странному человеку, на взгляд некоторых, сумасшедшему человеку, перешло все границы. Посадка европейского самолета, кража людей, и так далее, и так далее. Даже не знаю, все такое вкусное, в кавычках, с чего начать. Хочу услышать полностью, подробно вашу версию того, что произошло. Перше, на що б я просив звернути увагу? От такий, який зараз є Лукашенко, як зараз от є, він почав бути в 2010 році. Якраз ви, коли ви були там. Так, я поясню чому. У 2010 році його абсолютно відкрито Москва робить президентом. До 2010 року внутрішні сили працювали, внутрішня система, внутрішня безпекова модель, те, що називається естеблішмент Лукашенка, вона його продвигала. 10-й рік він програє вибори. На цих виборах перемагає Санніков. І саме яскравим сигналом таким є, от якщо подивитися на Офіс президента, через дорогу була дільниця виборча. На цій дільниці він Саннікову програв 30%. І це знав весь Мінськ. Такі ж речі не сховаєш ніде. І дуже яскравим було, що біля цього офісу всі ці дні, коли йшло голосування, підрахунок голосів, стояла автомобіль російського посла. Це навіть фотографії є і так далі. Тобто було очевидно і зрозуміло, що відбувається. Паралельно Лукашенко особисто ратифікував усі документи по Євразес, по Союзу Республіки Білорусь. Це тоді було іменно, да? Це відбулося в ніч. Все понятно. Ну, причина наслідковий зв'язок зрозуміло. І це той момент, який породив те, що ми на сьогоднішній день маємо. З цього моменту в Лукашенка зникає будь-яка термінологія там за народ і так далі. Він просто починає купувати собі автомобілі, собі будує палаци, собі будує житло і так далі. До цього, до 10-го року, він ще якось там, ну, як то зображав народного президента. Лавірував, ну, не виловірував і так далі. Але от треба відштовхнути від цієї дати. 2010 рік. Далі. Друга річ, яку треба чітко розуміти, треба як скальпелем розрізати, де в історії нинішній Кремль, а де Лукашенко. Вот скальпелем только очень тонко нужно резать, потому что никто этой грани до конца либо не понимает, либо не хочет понимать. Цю грань дуже легко зрозуміти, якщо умовно скажуть, от ми уявимо свій бандитський сходняк, і є велика справа. Але по ходу цієї великої справи є чуть-чуть дил маленьких. А насправді Білорусь з моменту того, як Москва придавлює, жме на протести, бо вона їх придавлює, не Лукашенко.
Я весь час на цьому наголошую. Це Москва тисне. І це знають усі. І безпекова система – це Москва. Це російський спецназ працює. Так от, по ходу того, як Москва це робить, вона перетворює Білорусь в плацдарм для запуску ракет. Ракет в лапках. Ракет, тобто своїх пострілів політичних, фізичних, воєнно-політичних, по Європейському Союзу, по Литві, по Білорусі. І цей плацдарм влаштується з Білорусі. Це такий же самий Крим, тільки на півночі. От ви мене дуже Ви чітко з язика абсолютно зняли, да. правильно. Ви мене дуже чітко зрозумієте, бо Крим уже перетворений в таку неплаваючу фортецю. Точно те ж саме робиться з Білорусі. Так тогда Путину вот эта изоляция, она на руку, в общем. О, И он браво. выглядит, да, на фоне... Браво. А знаете, что я прочитал? Есть такой посол Макфол, бывший посол Америки. В Росії. Да, в России это удивительный человек. Да. Это человек, который настолько любит Россию, что даже то, что его Путин выгнал из России и запретил туда въезд, это не он через утро встает, пишет: «Я люблю Россию, я люблю Россию, я люблю Россию». Это какой-то садомазохизм, я не знаю, с чем это связано. Ну, может быть, слишком добрый человек, может, не знаю, там, жизнь покидала как-то. Так вот, он написал вчера или сказал, что ну теперь... Выдохнул Макфол, который все писал, что Россия хорошая, Россия хорошая, Россия хорошая. Но теперь вот на фоне Лукашенко Путин выглядит цивилизованным лидером, написал Майкл Макфол. Вот мысль какая політологічна. Оці тонкощі процесу треба розуміти, тому що літак – це справа Кремля, а роман – це справа Лукашенка. О, тут они сошлись, перекрестились, Да. два интереса. Абсолютно правильно. Так, але тут є дуже багато ляпів, проколів. Кремлю до одного місця, які у Лукашенка стосунки з арабським світом. Тому з'являється міністр транспорту, який, опустивши очі, говорить, ну, позориться вже так, щоб навсігда. Скажу більше. Тому, хто не може попасти до Лукашенка, треба зайти до посла Палестини. В смысле? В смислі? Конкретизуй. А тут міністр транспорту бере і читає, що Хамас замінував літак. Ну, тут все. І от оці речі, моменти, той, хто знає, той розуміє прекрасно, ну, де от ця нитку, її треба розрізати. Що якби розвести одне і друге. Что это было? Какой Хамас? Причем тут? Ні, ну тут абсолютно зрозуміло. Ну, вже як каже класик, якщо вже позориться, то на всю катушку. Ну, когда тебя опровергает признанная в мире террористическая организация Хамас, это уже под Северной Кореей где-то там, вот на полу. И когда, я же читал, вы тоже видели, северокорейское агентство ДПРК публикует на английском языке северокорейское агентство, Министерство транспорта Кореи призывает своих граждан не летать в Беларусь. Это, конечно, просто полный трэш. Но мы-то смеемся, конечно, но я так понял, что Путин поставил Лукашенко в такое положение, что он не мог, он ему преподнес подарок, вот эту человеческую жертву, да, Да. в подарок ему, от такого Лукашенко не мог отказаться, ни по менталитету своему, ни потому, Да. кто ему предложил. И вот этот разворот самолета в 30 километрах от границы, он летел до этого, я прошу прощения, сколько там, час, наверное, через 40 минут. 40 минут, да? Да. И можно было сразу посадить в Минск. Почему так? Ему сообщили в последний момент, что у него есть такой шанс получить такого человека? Или что? Как это? Перше, я переконаний, що вся операція, вона планувалася, вона задумувалася, і в цю історію були втягнуті, в тому числі і ФСБ. І оці фрагменти, там, сліжки, які зафіксовані навіть цим хлопчиною, молодим Романом, серед них є явно ті, які йому давали зрозуміти, що не лети. Ну, не лети, бо між, умовно кажучи, між білорусом, який б'є дубинкою білоруса, і росіянином, який б'є, є велика різниця. Тому що один розуміє, що його б'ють, або він б'є свого родича, свого брата, там, в кінці кінців батька, а другому по шарабану. Тому там є явно, треба розрізати, де давали йому розуміти, що не треба летіти туди. В смысле, имеете в виду людей, которые там в аэропорту? Засвітились. Ну,
той, хто попадав в такі історії, коли, наприклад, показують паспорт в такі цікаві ситуації, коли демонстративно фотографують, це підказують, що зверни на це увагу. А зачем они это? Тому що в кінці кінців вони розуміють трагізм ситуації, трагізм людського життя. Ви що І думаєте, ті агенти ФСБ, їм трагізм життя? там могло бути все, що завгодно. Але от на побутовому рівні навіть події серпня-вересня минулого року мали солдати в сутичках і так далі. Вони зустрічалися в поліклініці, і ці розмови... То есть вы думали, что это вот часть белорусская, которая в операции участвовала? Да. То есть, в принципе, фотографировать его нафиг не надо Нафіг, было? зачем? Це просто якби показувало йому, що... І тут дуже багато фактів, які говорять, я не можу сказати, що в машині КГБ це могло бути помилкою. Це не помилка, це явний сигнал. Бо роль білорусам тут відведена роль прикриття і виконання ролей другого плану, скажімо так. І воно проявилося. Бо оцей випадок з КАМАЗом, який я проаналізував, навмисне привів його, це просто як... Їм що сказали, придумайте що-небудь. Там ляпне щось таке, щоб воно випало взагалі за рамку, щоб всі посміялися і так далі. Але насправді... Даремно, коли ми читаємо Конституції, коли ми аналізуємо такі ситуації, ми на слова з мотивів, з метою ми не звертаємо увагу. Бо насправді трагізм ситуації, її резонансність визначила мета знущання над цим молодим хлопцем Романом Протасевичем. Бо Путін мислив масштабно, він влаштував крейсер, який буде розвертати артилерію проти Європи і так далі. А тут йому на крило підсів своїми комплексом голови колгоспу Лукашенко, який вирішив використати ситуацію і помститися. Бо, добре, ти знущаєшся над хлопцем, ну нащо тобі та дівчина потрібна? Ну, може, це спектакль, може, вони віддадуть її потім. Тепер є друга частина, яка породжує фантасмагоричний варіант навколо цього. Так звана концепція зради. Як Лукашенко працює з тими, кого він закриває? Там є простий принцип. Якщо вийшов, це означає, написав заяву про співпрацю. І тому в старій гвардії протестній один одного просто ненавидять, бо знають. Там одиниці не написали таких речей. Я знаю, к сожалению, і вони відсиділи по максимуму. І над ними знущалися по максимуму. І там тільки, А многих і нет. А багатьох, і немає. Тому що ті просто не пішли на це. Звідси там оця концепція всередині, вона просто рве все на шматки. Бо не напишеш, ти не вийдеш звідти. І далі, як тільки це відбулося, довіра до людей зеро, а це дає можливість в інформаційному полі розкидати це лайно не тільки всередині Білорусі, а й по всьому світу. Правильно, но вот это же новая волна политиков, общественных деятелей, молодых парней вот этих, да? Але зверніть увагу, вона від початку вже була інфікована оцією проблемою. Бабарико, Тихановський. Їх зразу поставили туди. Але я просто хочу, щоб нас зараз будуть бачити українці. Згадайте події 2004 року, хто виступив з протестом. Це люди, які виросли як бізнесмени, відбулись на російському капіталі. Це ті ж самі Бабарико, Тихановський і так далі. А на якому капіталі вони могли вирости? Вони відбулися як люди в тій системі координат. Тільки чому їх звинувачують в національній зраді? Чому їх вважають рукою Москви? Вони сталися, використовуючи умови, в яких вони живуть, але вони люблять свою батьківщину, вони їх хочуть захищати. Єдине, чого не вистачає, що таке 25-літній юнак? Як він може оці всі речі співвіднести? Тому кругом накручується це, на вентилятор кидається це лайно, і оцього скальпеля, яким треба пройти, розрізати, ним володіють. Сказали же, что он в Азове был репортером у нас на войне. Совсем тогда молодым, получается, человеком. 21 год он был или 20. З точки зору Кремля, Мінська,
Яценюк воював на Чеченській Нет, війні. это сказал Та я знаю Белецкий. Лукашенко. Ну, Нет, так, Белецкий сказал. це крутить, воно ж крутиться без кінця. Хто де воював, там, яку спец... Белецкий сказал, что он не воевал, но он был журналистом на стороне Украины. Сказал так, вот, по-моему, в «Украинской правде» эта цитата Так, есть. ця цитата є про те, що він дійсно журналістом був, про те, що він там знаходився і так далі. Ну, я вже один раз сказав, що на Майдані 2014 року першим загинув. Да, Ось вам і... белорус. Да. Но уже это как бы события, которые уже не изменятся, они уже были. А вот то, что есть, да, вот этот парень, понятно, что его пытали. Тут вопросов никаких нет. Девочка тоже такая запуганная, потерянная. Ее, скорее всего, не пытали, но угрожали точно, да. Вот вы наверняка точно вот знаете, что он вот маньяк реальный, Лукашенко. Он любит пытки, он любит за этим наблюдать. Мне рассказывают люди, которые сидят, там в каждой камере стоит видео, и которые говорят, что это прям он может зайти к себе в комнату отдыха, нажать и смотреть, как людей в камере раздевают, там бьют и так далее, и так далее. На Правда момент, это? коли я прибув у Мінськ, і потім вже інформацію, яку я отримав, він 21 раз, як кажучи такою мовою, сунув голову в петлю. Тобто це людина із абсолютно неврівноваженою психікою. І якби не постійне супроводження людей, які знаходяться біля Он нього. вешался 20 Да, раз? Что? да. Тобто він абсолютно... Да один раз бы не помешали бы. Не зупинили би. Да. Тобто там абсолютно поранена психіка, а оця меншовартість і демонстративне знущання над тими, хто поруч, над міністрами, над... Ну, що страшенно подобається піплу насправді. А посадки. В Білорусі ви не знайдете керівника великого підприємства, регіону, який, як вони кажуть, на хімії не відсидів. Ну, дають 2 роки, вертається назад на посаду. Справи фабрикуються запросто. Ну, это как бы сегодня новость. Что изменилось с этой ситуации? Что необратимо в этих процессах? В российско-украинских, там, в российско-мировых? Чим становиться Білорусь для Путіна? Тут є декілька вимірів. Є глобальний, є континентальний, є регіональний. Глобальний вимір. Росія набрала свого змісту, вона сформувала принципи своєї зовнішньої політики. І Грузія, Україна, Придністров'я, Білорусь, далі буде хто завгодно, Африка. Ми через декілька місяців будемо говорити про Анголу, про Ефіопію, тобто весь багаж, який Радянський Союз ніс в собі, Путін буде туди заходити. Тому що, по-перше, там маса контрагентів залишилась. По-друге, там закладок стільки в цій системі. Ну, Білорусі більше не существує. Ну, зрозуміло, що те, що відбулося, це просто ще один приклад того, що ну там Лукашенко – це ЗІЦ. А теперь все отношения с миром фактически через Россию. В свій час, коли мені доводилося вирішувати середнього штибу проблеми, товарообіг був 7 мільярдів, фірм дуже багато були представлених на ринку, і доводилося там періодично зустрічатися з міністрами, з керівниками, високими керівниками, то навіть тоді вже звучали слова, чого ви сюди приходите вирішувати. Їдьте в Москву. Особливо такі речі, як експорт електроенергії, транзит електроенергії, тобто масштабні проекти. Їдьте в Москву. Тобто тоді вже це звучало просто так відверто і відкрито. Після 2010 року і всіх цих подій, я вже не кажу останніх подій, там явно, що... Ну вот как теперь Путин разговаривать будет с Лукашенко, а Лукашенко с Путиным? О чем и как это будет выглядеть? Так, як це традиційно прийнято було в російській історії. То цар, а то сатрапи, то опричники. Но некоторые говорят, что Путин оставит Лукашенко. Действительно, это все в руках Путина. Кто-то говорит, что он заменит. Там... Треба буде Лукашенко, буде залишати. Не потрібно буде, викинуть у смітник і забудуться.
Тому що це просто один з опричників. Ну, вот смотрите, у него же действительно, как Макфол написал, что на фоне вот кто даже написал, по-моему, Бабченко, что это рокировка была. То есть долгое время Лукашенко был последним диктатором Европы, потом Путин, начав войну с Украиной, Сирией и так далее, стал первым, последним диктатором Европы, если так можно сказать. И Лукашенко даже об этом, по-моему, намекал, что типа, что вы на меня пальцем показываете, он туда. Значит, а теперь как бы он абсолютно демонизирован. Понятно, что это ФСБшная история, но он сам на нее повелся и не мог не повестись, исходя из разных факторов. Вот. И как будет Путин использовать вот такую роль, такое состояние Беларуси, например, на переговорах с Байденом? Уже Байден сказал, что они, точнее, помощница Байдена, что тема Беларуси будет затронута. Вот как будет затронута, о чем затронута? Никогда про Беларусь не говорили русские и американские президенты. З моменту, коли відбулася домовленість, що ця зустріч відбудеться, цілий ряд подій виникли, які будуть як номера йти за столом переговорів. Азов додано, ну, до Криму України, там Азовське море, Сірія, Лівія, Білорусь і так далі. А Ізраїль газу. Ізраїль. Треба тільки чітко розуміти, є проблеми геостратегії і геостратегічної безпеки, бо там все провалено. По суті, корозія відбулася настільки колосальна в питаннях ядерної безпеки, що це ключове питання. СНВ, вот этот договор. Да. Вся система договорів лягла із-за того, що вона не супроводжувалась, вона не виконувалась, вони прострочені терміни дії і так далі. Друге – це регіональний рівень, континентальний. І тут стоїть тема Північного потоку. А третє – це оці регіональні речі, про які ми говоримо. Тільки один нюанс. Треба розуміти, що в розмові по геостратегічній безпеці оце буде об'єктами розміну. Что? Поток? Оці регіональні моментики. То есть он, Путин, сотворив много региональных конфликтов, формально типа не связанных. Да, вот на меню вам, Меню. да? Угу. Ось, пане президенте, вам меню, Да. і давайте так. Ага, ви за те, що Тайвань, а ми тоді давайте Білорусь сюди. Угу. Ага, ви там кажете, що от Крим, хорошо, тоді Донбас. Ну, вже зрозуміло, тому що цей ченч, який почався, там, ми вертаємося до НАТО, ну, ладно, Північний потік. Це вже якби сигнал, що ми перейшли в цю систему розміну. То есть это вы утверждаете, что мир перешел в систему холодной войны, когда был СССР, был агрессивный блок НАТО во главе с США, и никто не признавал, допустим, оккупацию стран Балтии, но при этом все с этим спокойно жили. Да, так. Ми вернулися от в ту ситуацію, в ту константу. І з чого зараз все почнеться? Почнеться з усієї питань ядерної безпеки, але треба розуміти, що паралельно з'явиться високоточна зброя, на яку ще ніхто толком не розуміє, як реагувати. Далі тема проксі-війн, яку ніхто не розібрав і не усвідомлює. Давайте торкнемося питання інформаційної війни. В Брежнівсько-картерівській розподілі її не було, проксі-війни. Да, вона десь там мелькала. Ну, в основном для своих, да. А тепер вона стала суттю процесу. Як її виписати? А как на весы класть вот эти вещи? Потому что Путин же будет на всех переговорах говорить, это не я, здесь не мы. Вагнер, а что это такое? Там пропаганда, а я тут при чем? Ну, а тоді, що було не так? Садили містера Ні, Громико, і казав, ми не тут, це не ми. Ангола, та при чому? Афіо, так, де там, В'єтнам, то що ви розказуєте? Камбоджа, та при чому там? Ніколи не було такого і не буде. А люди потихеньку хоронили своїх, які приходили в залізних трунах звідти. А вони сиділи за столами, розказували, Но нас там терпение ніколи не Запада було. лопнуло на Афганистане. Ну, рано чи пізно Да. і тут воно обірветься. Але ж ми не в кінці дороги, ми на початку наступного етапу цієї дороги. Но пока, значит, Путин будет, наверное, тоже продавать контроль, типа контроль над Лукашенко. Вот есть такой сумасшедший, вы с ним никто не общаетесь, один я могу его, типа, на него, это как Китай имеет влияние на Северную Корею, например, да? А у Путина теперь своя такая вот Северная Корея.
И типа ООН по сравнению с ними, ну вот и так далее, да? Ну, нас там немає, але ми можемо йому сказати. Угу. Ну, я ж чув це на переговорах у Парижі, коли Путін на слова українського президента сказав, я їм це не продам. Боже, дайте аргументи, яким я можу продати цим з Донбасу. То он, но в іншому випадку він скаже, я можу сказати. Угу. Когда ФСБ делало эту спецоперацию с помощью, но не под контролем все-таки белорусской спецслужбы, а с помощью, ну там не дураки сидят на Лубянке, они же продумывали политические последствия. Я думаю, что все, что сейчас произошло, было легко прогнозируемо. Вот я имею в виду воздушный бойкот. Безумовно. Раз такое было прогнозируемо, значит, Путину это классно, выгодно, и именно под переговоры з Байденом. Це ключовий момент. Це як от там літак Пауерса, це все, що робиться зараз, формується меню за столом в Женеві. Слушай, это всегда ж так было. Ну. Это вот если историю дипломатии почитать, то... Да. Зараз, якщо одна із сторін вирішить, що ця зустріч нікому не потрібна, значить, або десь потоплять корабель якийсь, або якийсь літак впаде, або що-небудь ще втулять, або просто літак залетить на територію. А більше того, можу сказати, що ця білоруська історія, вона тягне на таку ж саму штуку. Ну, чуть-чуть не дотягнули. Знаєте, де не дотягнули? Капітан судна дуже м'якотілий вийшов. Угу. Бо був би 1982 рік. Збили би. Да. Якби тільки він, умовно кажучи, долетів, їм сказали, що він помилився з курсом, і тому його Ну, ми ж пам'ятаємо, южнокорейський Боїнг. 1 вересня 1983 року. Більше того, ну, тільки ж Росія видала самописці. Їх же ніхто не відкрив тоді. Виявилося зовсім просто. Літак збився з курсу, і це зафіксовано в цих самописцях. За що його було збивати? Але треба було тоді для Радянського Союзу порішити, для того, щоб перервати будь-які стосунки. Ну, показати, що ми такі безумні, да. Тому і тут треба віддати належне. Капітан просто розумів, що він має справу з ідіотами. І тому він... Тобто капітан не капітан, а кому капітану? Ну, я маю на увазі Офіцеру? командир судна. Офіцеру або командиру судна гражданського? Командир судна цивільного. Тому що там, якщо почитати правила, то насправді в правилах він приймає рішення. Он тільки, да. Да. Але ж він має отримати аргументований доказ, чому він має... Ну, ви уверені, що він був уверен, що його соб'ють? Іначе б він... Ні, ну, ми ж з вами логіку зараз обговорили. Залишається 30 кілометрів до кордону. Да. Я вже пролетів... Ну, це 2 минути. Да, я вже пролетів майже 600 кілометрів по території Білорусі. Ну, що означає мені вертатися на 300 кілометрів назад? Ну, це той же самий випадок, який у 2015 році був з російськими літаками, які залетіли на українську територію. І оце порівнювання з подією 23 жовтня 2016 року, так, коли Україна завернула літак, ну, все це закінчилося тим, що президент України вибачився офіційно. Людей повернули. Їх ніхто не піддавав тортурам. Перед ними вибачилися. Президент України офіційно вибачився за все це. А тут розказують про те, що не такий чоловік, познущалися над ним, потім виставили на телебачення. Хлопець, який ніколи не курив, поклав коробку цигарок. Всі знають, що означає ця коробка цигарок із сірниками. Сірниками? Людина в його віці сірниками користується? Це означає згорів. Ну. Що далі буде з цим парнем, з вашим тезкою? Ну, Лукашенко людина без гальмів. Я ж прекрасно пам'ятаю, як у Білорусі рішення приймалися через 3 дні. Рішення по смертній карі приводились до виконання. Да, був. Да. От звідси... Но все-таки он, это тоже, ну, это же работорговля на самом деле. Торговля людьми. Путин может предложить свои услуги в посредничестве по освобождению.
Путін. Путін може в цій ситуації зіграти роль за столом в Женеві рятівника світу, миру Так. і так далі. Ну, я майже не сумніваюся. У мене є деякі там нюансики, які можуть там, але от, моїм глибоким переконанням, це пункт меню на Женеву. Но получается, если так все в целом смотреть на это, на все, что Путин, учитывая свою манеру поведения и такую, в общем, суперцивилизованность остального мира, он заставил всех играть по своим правилам. Точно так. Повністю з такою позицією погоджуюся. Більше того, він формує порядок денний. Да. Він сьогодні розказує, що ми будемо робити, як ми будемо діяти, з ким ми будемо домовлятися. Дивіться, рік розказують про те, що економіка Китаю найбільша в світі. Ось вам один випадок. Літак украли, людину викрали, і тому всі забулися про те, хто такий Сі Цзіньпінь, яку роль відіграє в економіці світу Китай, і говорять про Путіна. Не говорять про те, що росіяни ледь-ледь зводять кінці з кінцями в злиднях. Те розказують про велич. Ну, Роман, когда на районе появляется маньяк, то все разговоры в семьях не про продукты в супермаркете. Згоден. Да. Ну, то есть Путин умело продает страх, беспредел. То есть дальше что? Но и вот вы сказали, что он должен был все-таки принять эти сигналы, если они были. Ну и просто он сам говорил, что он заметил, и не садиться все-таки в этот самолет. Но он, парень этот, не представлял, что такое в принципе возможно. Хотя его коллеги по этой Next говорят, что они обговаривали этот момент, что летать даже над Белоруссией не надо, и над Россией. Но все-таки он решил лететь, не поверил он сам в такую вещь, как похищение самолета и летящего из одной столицы Евросоюза в другую столицу Евросоюза. Это как когда-то, но это меньший пример, никто не мог поверить. Ну как, неужели Путин присоединит Крым к России? Да ну ладно, он будет так или так делает. Но такое же невозможно, но это не может быть, потому что не может быть никогда. Нет, снова как бы вот эта черта вменяемости отодвинута, черта возможного отодвинута. Ее когда-то Гитлер отодвигал, разные подобные правители. Что дальше-то? Я не знаю, грязные бомбы в Европе. На что может пойти Путин, если перед ним, грубо говоря, не лягут Байден, там, остальные и так далее? Я називаю це казус Навального. А почему Навального? А якого він біса поперся в Росію? Щоб що? От зараз. Чому він туди вертався? Ну, я бы не поперся, честно говоря. Потому что я знаю, что со мной там будет. З моменту, коли я повернувся з Білорусі, я всім пояснюю, що єдиний митний кордон, списки заборонені в Казахстані, Росії однакові. Чого ви туди їдете? Ні. Тому для мене тут все очевидно і зрозуміло. Ми продовжуємо жити, кажучи науковою мовою, там постхолодною війною, де ми думаємо, що світ цей цивілізується, що він міняється там, і так далі. Треба все це забувати. Бо я дам відповідь, а що далі? Якщо зараз не буде в цих трьох складових геостратегічному, континентальному і оцих місцевих знайдено відповіді, а тут може бути тільки одна відповідь, ми прямим курсом йдемо спочатку до розв'язування великої кількості регіональних війн, потім континентальної і глобальної. А потом вдруг выяснится, что все эти войны на самом деле одна. Одна, що вони лягли в один ланцюг. І просто люди не хочуть чути аргументи, не хочуть, бо не хочуть. Слушайте, но все-таки Байден, вообще, вот если про Трампа можно было говорить разное, то, что он агент Путина и просто неофит и дурак, да, авантюрист, там, эгоист, там, кто угодно, то уж Байден плоть от плоти американской политической системы. Человек опытный, человек с центристскими, не с левацкими, с центристскими взглядами. Человек, друг Джона Маккейна, хотя они в разных партиях. То есть уж трезвее ты не придумаешь политика, но если даже все меню вот от американских политиков такого высшего уровня, трезвейший и опытный, вице-президентом был и все такое прочее, да? Чем закончится может их встреча? С человеком, которого он уже назвал убийцей. Вот варианты, или два, хороший, плохой, или три, хороший, плохой, нейтральный. Ці зустрічі, вони будуть тривати дуже довгий період. І з моєї точки зору, історія це закінчиться все рівно війною.
даремно, що ми не зустрілися, коли почалася чергова арабо-ізраїльська війна. Мгм. Бо можна по-різному відноситися до Трампа, але там би вже був американський солдат. Да не, Израиль же воевал в прошлые войны без американских солдат. Я не кажу, що він би був би прямо в секторі Газа. Але те, що тема Сирії, Лівії, Лівану, вона вернулася в порядок денний, Так из Сирии увел войска Трамп. Ну а кто? тому що ввел, тому що просто не усвідомлював, що Потому что відбувається. дядя Володя сказал, не мешай мне тут, Сирия моя. Я Це моя точка зору. прекрасно розумію, але якби от Байдену та перше командування безпековим блоком Трампа, йому б ціни не було. Мгм. То есть беспековый блок у Трампа был Намного. більш потужний, да? Він набагато сильніший, і це були люди, які чітко розуміли, що відбувається на карті світу, яку роль грає Росію, де Ну неужели сам Байден, который в Украине был, и опыт у него, нет опытнее, только английская королева опытнее, там, я не я знаю. скажу так, роки своє беруть, і дуже не хочеться сьогодні нікому у світі у цьому вертатися до того, щоб зло назвати ворогом. Так он назвал уже. Он назвал Путина убийцей. Я теж іноді таке роблю. Прошу журналіста задати питання, щоб я правильно відповів. Тому там, влада американська – це інформація. Так они знают все. Знають вони все чудово, але в тому числі і ця інформація, і це слово породило меню путінське. Хорошо, но у Путина есть меню. Но что-то должно быть и у Америки. У Трампа є не менше меню, Ну. а суть якого полягає в тому, що будуть показані факти, як Росія зруйнувала систему стратегічних обмежень. У односторонньому порядку вийшла з договорів, як почала розробляти нові види озброєнь ядерних. Да, знаете, напугали ежа голой задницей. Ні. как говорится. Я нагадаю, коли під час Карибської кризи просто фотографії поклали на стіл, де на території Куби лежали ракети. Буде зроблено ще сильніше, тому що засоби контролю набагато. Ну, зараз, да. Звідси, чому Байден рухається в цьому плані так швидко? Бо він має аргументи. Він в руках, він не буде імпульсивно реагувати, так як би реагував Трамп. Мгм. І тому аргументація збирається. Трамп не сильно моложе Байдена. Практично. Згоден, але там зовсім інший, приймається, але там інший характер. Бо не випадково такий відвертий крок. Да, я проти Північного потоку, але дружба із Германії, да, дороже. Єдинство НАТО. Дороже. І це ж абсолютно зрозуміло, що це от з тієї третьої кучки, про яку я казав, сюди вже у другу кучку аргументик поклали. Есть такая вероятность такая, что понятно, что там будет все с закрытыми дверями. И мы увидим только то, что захотят они сказать. 99% буде за закритими дверима. Хоча один момент, один нюанс. Проксі-війна зобов'язує Кремль на другий день випустити прес-реліз в своєму трактуванні. Ну, они всегда так делают. І так і це розроблять, якийсь витік і так далі. А для Кремля не притаманно давати витік, вони дадуть свою, односторонню. Зараз же не прийнято в міжнародних відносинах готувати спільний прес-реліз, готувати меморандум. Все якби в режимі онлайн. А может быть такое, Роман, что выйдет Байден оттуда злой? Просто на то, что Путин просто ведет себя как идиот. Идиотничает, да? И сказать, знаете, мы провели переговоры, я не понимаю, как иметь дело с этим человеком. З моєї точки зору, зустріч в Женеві – це вихід на нуль. Угу. Це вихід на нуль. Це започаткування старту. Старт може бути провалений, тобто, умовно кажучи, все. І це зрозуміла дорога. Це конфронтація. Холодна війна. І так далі. Або друге. Ми починаємо говорити, і це буде видно, як от з третьої кубки візьмуть щось. Отаке дрібне, і його кудись положать. Я думаю, що, скоріше за все, тема буде Ізраїль.
Тому що в усьому цьому не випадково. Тому що за обстрілами стоїть Росія. Ну, там Слава богу, что не только я это сказал. Да. Вот, ну, 90% ракет це російські ракети. Чому всі ж забуваються, чому Нетаньяху мусив викарабкатися на мавзолей? 3 роки. он назад. по 8 раз в год ездил к Путину. Тому що да. головна тема була: не давайте Хамасу, Ірану ракети. І коли не домовилися по ракетах середньої і малої дальності, то домовилися хоча б по С-300, тому що там же мова велась, вони ж хотіли впихати туди все. От, і тому мова велась тільки, ну хоч цього. Чому? Яка була реакція світу? РСМД. Чому? Бо всі бачили, що Росія накачує Іран і Хамас ракетами. А що таке Близький Схід? Коли рве Близький Схід, то рве всю систему безпекову в світі, тому що за цим тягнеться Сирія, Лівія, Ліван, Іран, Афганістан і покотилося. А якщо це покотиться, тоді що в Україні і в Білорусі, воно... Но все-таки Америка же нас не бросит. Ну, в третьому блоку, да. Але перший блок – це глобальна безпека, ядерна безпека, в якій є цілий ряд питань, які я сказав, які не розв'язані. Є континентальна безпека. І тут є цілий ряд питань не розв'язаних, тому що дискусія ведеться так: самостійна європейська безпека чи все-таки північно-атлантична. І ця розмова не припинена з Північним потоком. І третє – це оці всі речі, до яких за каденції Байдена може справа і не дійти. Зеленский сказал, и, на мой взгляд, он честно сказал, что прямая встреча Путина с Байденом несет угрозу Украине. Ну, в цій зустрічі можуть бути дані відповіді, які є небезпечні для України. Ну, очевидно. Ну, например. Я не виключаю, що тема Донбасу, вона повисне на віки. Так тогда Крым тем более. Ні. Как это нет? Объясните. Ні. Поясню чому. Оце були роковини трагедії, депортації кримських татар. Я все чекаю, що колись хтось наважиться розказати правду, так, під що і чому депортували кримських татар. І наступить цей момент, коли про це почнуть говорити, тому що про це говорили на Тегеранській конференції, на Ялтинській конференції, але сором'язливо це замовчується. І тоді стане зрозуміло, як Крим, Вашингтон, кримські татари, Україна, як це ув'язано в такий узол, який, ну, про нього сьогодні правду сказати не можуть. У меня родной брат моей бабушки заканчивал войну в Болгарии. И это было лето 45-го года. Они готовились к наступлению на Турцию. Реально. С Болгарии готовились к наступлению. То есть армия, все-все-все. И мой двоюродный дед, он даже и не думал, что его отпустят домой. Это даже не было призыва. Ну, когда отпускали, тогда и отпускали. И они готовились, вот реально Сталин готовился, потому что Турция не входила ни в какие пакеты договоренностей, ни с кем там и так далее. Она же нейтралитет сохраняла там, да. Через нее многие люди спаслись, включая Эйнштейна, там не было Холокоста, ну такое. Очень прилично себя турки вели. Вот. И остановило его, как вот мой родственник увидел, только бомбардировки Хиросимы и Нагасаки. То есть этим самым они не только Японию победили, они дали понять Сталину, что не надо. Вот этого точно не надо. И тогда пришел приказ через пару месяцев о демобилизации. Он уехал домой. Треба прекрасно розуміти, що цей світ, він в питаннях справедливості є дуже грішний. Так м'яко говоря. Ну, я намагаюся це говорити так, як дозволяє телебачення, бо ми ж не лише вдвох говоримо. Я по-іншому говорю, якби ми вдвох спілкувалися. От, і просто оці речі, про які люди ще навіть не хочуть сказати, вони, ну, хто соромиться, хто боїться і так далі. До того часу, поки просто не скажеш, ну, ти ж не сформуєш відповідь, бо ти не бачиш як проблемою. Все. Але стосовно Криму,
я вже десятки разів сказав, меморандум, за нього треба триматися, який Держдеп. Какой Да, был... спасибо. А, вот этот, ну, я понимаю, о чем. А знаете, что мне сказал здесь в интервью Валерий Чалый? Что в Конгрессе готовится не только меморандум Помпео, а готовится закон о непризнании, Це, который не переступить ни один президент. Це двері, Да. які відкриті. І тому в ці двері треба заходити часто, нагадувати і рухатися по міліметру. Мгм. От, і слава Богу, що така можливість з'явилася. І ця можливість дасть вихід. Вона приведе до рішення правильного. Скажите, а почему вот в последнее время Зеленский, которого часто и часто справедливо ругали за неопределенность, за там неопределенное отношение к России, к разным вопросам, вдруг становится таким ястребом, что первым в Европе после Литвы объявляет о запрете авиасообщения с Беларусью. И вот буквально следом за этим была новость, которая тоже, в общем, такая достаточно радикальная. Прекращение закупок электроэнергии в России и в Беларусь. А чому Геракл здійснив 12 подвигів? Чему? Бо він здійснив 12 злочинів. Но все равно же это позитивный момент, на мой взгляд. Но это более ясная, четкая, последовательная позиция. Я абсолютно чітко скажу. Не перший Зеленський і не останній. Так, все мы не вечные. Да, і в цьому проблема. Спочатку накосячили, а тепер горбатяться для того, щоб якось себе виправдати. Чтобы вернуться на международную арену или что? Или как Ні. это? Про В чьих міжнародну глазах? арену вже ніхто і мови не веде. Мова йде тут, всередині України, хоча б якимось чином порятувати своє реноме. Але це кіно. Тому що ми маємо справу з президентом, в якого немає сухого розрахунку. Це все емоція. От треба Вагнергейт покрити забороною польотів, але воно не покривається. Так его еще Вагнергейт это нет, только в ожидании все уже 3 месяца сидят. Ні. А там подивляться і скажуть, ну, раз ти такий, то може кіна й не буде. А, вот вы про что. Тут все ж міряється. А не будеш рухатися, ну буде ще й кіно. Бо сюди ж лягає і закон про корінні народи. От я вже казав, от з точки зору перспективи, давайте поміряємо меморандум, да? Меморандум, просто меморандум і закон. Так що сильніше з точки зору перспектив? Безумовно, що меморандум. Чому? Тому що він каже, що цей народ буде державним. А це що? А це в цій ситуації є альтернатива. Чому? Бо Зеленський просто не розуміє ні зовнішньої політики, ні міжнародних відносин, ні що стоїть за цим меморандумом, ні паралелей, ні історії і так далі. Він хоче сьогодні отримати певний satisfaction. Ну, знаете, я, насколько слышал, все-таки, не знаю про Зеленского, но, например, министр иностранных дел значительно усилился, говорят, в последнее время его роль, потому что американцы приезжали, и они общались не с какими-то другими людьми, они общались именно с Дмитром Кулебой, ну, и Зеленским, соответственно, и с другими, да, и что они дали понять, что они будут вести свои отношения через МИД. Вот, и что как-то вот они видят, что там вот такой вменяемость, последовательность внешней политики. Я цьому аплодую, але паралельно чомусь президент України вперше із зустрічі з іноземною делегацією проводив прес-конференцію, розказував, який геніальний є Єрмак. Після цього Єрмак коментував на всіх телевізорах зовнішньополітичні кроки. Ну, для чого це робиться? Це просто... наш президент показував американцям, да, ви зустрічаєтесь там. Ну, тут, звідси все. Ну, то есть наш круче американского президента? Ну, а что як? ли? Ну, то есть тогда же не врут, когда говорят, что это крупнейший политик современности. Ну, да, з точки зору кіно. Байден не знімає кіно в нього. Він не в тому амплуа. Емоція. Тут йде мова про фактологічне сприйняття світу з одного боку, а з іншого боку винятково емоційне. Що сильніше в нинішній системі координат? Ну, зараз побачимо.
Це як гра в футбол німців і бразильців чи аргентинців. Це чарівники м'яча. Але німці були 4 рази чемпіонами. Тому що це математика на футбольному полі. Я за математику в зовнішній політиці. Творчості там нема. Там є оці 3 кляті списки, в яких будуть розкладати оцю третю. І препарувати. Її будуть ділити на першому столі і на другому. І задача дуже проста. На цьому третьому столі поставити питання так, щоб отут воно виграло. Мгм. Вы имеете в виду в том числе и Крымскую платформу? Я давно про це казав. Чому я висловлював такий скепсис спочатку? От зараз є шанс. Мгм. Опишите этот шанс. От зараз цей шанс, коли вона стане основою платформи формування антипутінської коаліції. Тільки для цього треба, щоб Женева відповідним чином завершилася. Тут все связано. Да. А вы знаете, что они Турцию уже пугают, Кремль? Тоді питання. Так чого Путін створює меню, а друга сторона? Вы слишком дипломатично высказываете. Короче говоря, ну, будет видно, конечно, потому кто приедет, какие разговоры там будут. И вообще, на мой взгляд, все-таки, да, но мы сейчас видим, что про Украину правда говорят уже без Украины. Это правда. Это Ну, правда. Україна и это- об'єктивізується. Вона в третій оцій частині залягла вже. Вона вже на рівні Сирії, Ливии. То есть мы Всё. перестаем быть субъектом. Да. Как нам снова стать субъектом с помощью той же Крымской платформы? Я не знаю, с помощью чего еще. Есть шанс стать А субъектом якщо взяти снова? 24 години в кожній добі, а в білоруській історії Україна зобов'язана була виступити ініціатором, запропонувати кроки полякам і Литві спільно випустити спільне рішення. Далі. Трійкою вийти з ініціативою в Європу. Чому? Бо кожен із них буде битий аргументами Нідерландів, які є другим партнером Білорусі Аргументы какие? торговим оборотом. Мне нравится эта страна. Когда-то я просто изучал историю Нидерландов. Это первая республика, ну не считая античных, в Европе. 1521 год, когда как раз Иван Грозный там людей там кромсал перед Кремлем, а у них там республика, война с испанской короной и так далее. А теперь у них сбивает самолет, который летит, малайский самолет, Да я в разумею. котором летит 40 граждан Нидерландов, 20, по-моему, граждан Германии. И после этого ни нидерландский парламент, ни правительство, ничего. Дальше Северный поток, я не знаю, это тоже, по-моему, участвует, не знаю. Но то, что они Крымский мост строили, это точно совершенно голландцы. Взаимовыгодное сотрудничество, ну, так сказать, и так далее, и так далее. Ну, Голландия считается одной из самых таких стран, где наиболее свободы. Там, ну, и мы не только про марихуану говорим, но в принципе там как бы общество такое толерантное, все такое прочее. И оказалось, что жизнь 40 жителей Голландии, граждан, ничего не стоит, если речь идет об отношениях. Ну, Беларусь и Россия — это одно и то же. Ну, додайте туди ще й переговори закриті, про яких випадково просто дізналися, про певні компенсаційні виплати. Это же дно. Это же дно. Ні, ну, періодично людство впадає в дно. От, по досягненню там певного стану воно переживає ці зміни. І тому його будуть лікувати війною. Іншого способу вилікувати ці всі речі немає. Бо тут ситуація така, що розум тут не потрібен. Він просто відсутній у цій ситуації. Тому буде вирішено ситуацію війною. Бо це крайній прояв емоцій, жорстокості. От. І далі та поведінка по відношенню до особливо Росії, вона світ приведе до разгортания войны. Наша программа, к сожалению, подошла к концу. Ну, спокойно так, без эмоций. Роман Бессмертный сказал, что все закончится войной. Если честно, пока я тоже других вариантов не вижу, потому что все эти казусы, про которые мы говорили сейчас вот с Романом, они не имеют решения вообще. Этот Гордиев узел, пока нет того меча, который может его разрубить, а он все увеличится, увеличится, растет и так далее. Значит, Одно, я другое. война. Ну что ж, но тем не менее, да, как сказала беседе со мной одна умная женщина, мы живем в времена, которые нас очень не любят. Наверное, это правда,
Ну, давайте пытаться их изменить. Спасибо, что смотрите АТР, спасибо, что помогаете нам донатами через Patreon, через любые другие платежные системы. Спасибо, что вы помогаете нам жить сейчас, и мы обязательно выживем и будем продолжать вещать на оккупированной территории, на свободной территории Украины и на весь мир. Смотрите АТР. До новых встреч. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Маарифчи, неширчи, драматург ve публицист Асан Сабри Айвазов Алупка көйінде майысының 6-сында 1878 сенесі дүнияға келді. О елке тасыны иптидайы мектепте алды. Медреседе оқыды. Медреседе оқуыны бітіріп, мектеплерде муалlimlik yaptı. Sonra bilgi seviyesini yükseltmek maqsadıyla ketip, İstanbul ve Kair üniversitetlerinde tahsil aldı. Асан Сабри Айвазов çetel memleketlerden qaytып kelgen son, başta Baku şehrinde neşir etilgen Hayat adlı gazetada muarir olup çalıştı. Sonra Karasu Bazar şehrinde Abdurashid Midiyev ile beraberlikte Vetan Hadimi namında gazeta çıkardılar. Асан Сабри Айвазов Vetanı Kırımға avdet olgan son 1913 senesinden başlap Kadimi Bahçesaray'da İsmail Gaspralı tarafından çıkarılgan Tercüman gazetasında çalışa başladı. İsmail Gaspralı 1914 senesi vefat etken sonra Асан Сабри Айвазов tercümanın baş muariri oldu. Sonra o Ahmetçit şehrinde Millet dep adlandırılgan gazeta neşir etti ve aynı zamanda Kırım Milli Kurultayı reisi vazifesinde bulundu. Асан Сабри Айвазов publitsist olmak ile beraberlikte hem yazıcı, hem dramaturg, hem de acayip edebi tercüman edi. Anneciğim neredesin? Kel, neden bu alga kaldık? Gibi bedi eserler ile bir sırada Ivan Turgenev, Anton Çekhov, Lev Tolstoy, Avrupa edebiyatından Knut Gamsun, Longvili gibi müelliflerinin işlerini Kırım Tatar tiline tercüme etti. Асан Сабри Айвазовның icadi umur faaliyeti gayet gürlegen vakitte o Bolşevikler tarafından represiyaga uğrap 1938 senesi aprelinin 17'sinde vahşice öldürüldü. Асан Сабри Айвазовның Neden bu alga kaldık piyasasından küçük bir parça. Seyitbek, şimdi biz ne işleyelim? Avrupalılarının kulturası fenadır diye cahil mi kalalım? Abdülislam, hayır evladım. Hoşa sim hoşa. Hazreti Fahir-i Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beşikten mezara kadar ilim aranız buyurdukları gibi ilim nerede olsa da gidip alınız buyurmuştur. Avrupalılarının ilimi ve marifini, fenoni ve sanayisini alınız. İhtirat ve keşfiyetlerini de öğreniniz. Milli mekteplerimize sokunuz. Ana lisanınızga tercüme ediniz. Binaenaleyh Avrupa'ya gideceğinizde birbirinize lisan-ı milli bulunur ise size büyük bir siladır. Her yerde sizi selamete çıkarır. Elinizde İslamiyet, lisan gibi bir kuvvet olur ise Avrupa'nın ateşi sizi yakamaz. Mamafih ne Frankistan'ın Paris'i, ne Almanya'nın Berlin'i, ne de İngiltere'nin Londra'sı, ne de Avrupa maişeti millet ve kavmiyetinizi unutturamaz. İşte bizim fikrimiz budur evlatlarım. Меня зовут Анна. Я родилась за несколько месяцев до обретения Украиной независимости. Весной 14-го я вынуждена была уехать, когда под моим домом начинали распускаться деревья.